Україна за добовою кількістю хворих уже наблизилась до Франції. Щоправда, у нас не так багато жертв епідемії, як там. У Франції сьогодні понад 500 смертей. Хронологія ковіду в Україні. Далі у фактах. Пандемія не відступає. Сумний лідер за темпами поширення – столиця. Тут інфіковано вже понад 50 тисяч людей. Одужала за цей час третина. За минулу добу нових недужих на коронавірус – 1143, 14 хворих за добу померли. Ковід не збавляє темпів у жодному з регіонів. Стабільний приріст інфікованих залишається на Дніпропетровщині. В обласному центрі на стаціонарному лікуванні нині майже 600 пацієнтів. Запасів ліків в медзакладах вистачить щонайменше на 2 місяці. А ось лікарів катастрофічно не вистачає. Нині до медзакладів госпіталізують лише людей в середньому та тяжкому стані. Іменно ця ковідна хвиля, яку називають другою, гораздо агресивніше і по симптоматиці, і по тим ослабленням, які виникають. На Черкащині понад 750 випадків інфікування за добу. Загалом у регіоні інфіковано майже 700 медиків, а кількість пацієнтів в лікарнях стрімко зростає. 900 ковідних ліжок, які розгорнули в області, заповнені на 70%. Підкошує хвороба і працівників швидкої допомоги в області. Нині 171 людина на лікарняному. У півсотні підтверджений коронавірус. Вірусні захворювання сезонні, їх ніхто не відміняв. Грипу ще немає, але вірусні захворювання достатньо велика кількість. Тобто на даний момент 46 чоловік з плюсом, фактично більша половина вже виходить на роботу, закінчується лікарняні. Остальні, слава Богу, всі нормально, будемо так казати. За попередню добу у Львівській області коронавірус підтвердили у понад 500 осіб, госпіталізовано 146. На сьогодні перебіг захворювання є важкий, хворіють все більше людей молодого віку. Літація триває від 1 до декілька місяців, тобто людина не може повноцінно працювати. В Ужгороді сьогодні на позачерговій сесії міськради виділили 5,5 мільйонів гривень на підтримку медичної галузі. Майже 3,5 мільйони підуть на придбання кисневих концентраторів для Ужгородської міської лікарні. Також місцева влада вирішила підтримати підприємців і звільнила малий та середній бізнес від сплати єдиного податку, земельного податку та сплати за оренду комунального майна за грудень. Тетяна Анкудінова, «Факти», ICTV. Жодного дня без сумних рекордів. За минулу добу коронавірус убив найбільше українців – 256. Київ залишає за собою лідерство за темпами поширення інфекції – 1213 хворих. Померли 23 людини. Зростає кількість важкохворих. Дедалі частіше ковід уражає молодих і дітей. На жаль, ми бачимо, збільшується в столиці кількість пацієнтів, яким потрібна госпіталізація. У важкому стані перебувають 723 пацієнти. І абсолютний антирекорд на Дніпропетровщині. За добу в області підтвердили 1023 випадки інфікування. За останні декілька тижнів показник захворюваності в регіоні збільшився вдвічі. Не зменшується і кількість летальних випадків. За добу померли 19 людей. Кількість госпіталізувань з ураженням легень зросла на понад 70%. Запоріжжя, що донедавна було аутсайдером ковідного списку, нині впевнено тримається у п'ятірці регіонів із найстрімкішим розповсюдженням інфекції. Показники рівня червоної зони там вже перевищені удвічі. Станом на вчора було зайнято до 70% стаціонарних ліжок. І, наскільки мені відомо, робота щодо їх збільшення, щодо їх додаткового оснащення киснем та іншим обладнанням проводиться постійно. На Закарпатті ще одна лікарня прийматиме хворих на коронавірус – Ужгородська районна. Там розгорнуть 80 ліжок і до кінця тижня вже почнуть приймати хворих. Область шукає, де терміново купити кисневе обладнання. Нині медикам бракує майже 700 кисневих концентраторів. Ми маємо 1885 ліжок. Заповненість їх станом на сьогодні є 71%. Знову ж таки, найбільш напружена ситуація – це в місті Ужгороді, де міська лікарня з тих 175 ліжок заповнено 166. Натомість Денис Шмигаль переконаний, що вже за 2 тижні буде видно результат карантину вихідного дня. Найближчим часом прем'єр пообіцяв забезпечити сімейних лікарів та екстрену допомогу швидкими тестами на антиген. На виділений парламентом мільярд обіцяють закупити 6 мільйонів тестів. Також майже мільярд спрямують на кисень у лікарнях. Карантин вихідного дня – це виважена альтернатива повному локдауну.
І якщо ми всі разом будемо дотримуватись протиепідемічних правил, то зможемо побачити результат вже за 2-3 тижні. 12-15 тисяч випадків на добу. Так ми зможемо дещо розвантажити медичну систему. Тетяна Анкудінова, факти, ICTV. Понад 22 тисячі медиків підхопили ковід від початку пандемії. На Черкащині позитивний результат у кожного 10-го лікаря. Серед найбільш уразливих – бригади швидкої допомоги. І часто самі пацієнти наражають медиків на небезпеку. Репортаж Ірини Цимбал. Бригади швидкої Черкащини нині отримують по 700 викликів щодня. Це вдвічі більше, ніж зазвичай. І кожен виїзд – нове випробування – не інфікуватися самому і не принести вірус колегам і рідним. Та медикам вберегтися важко, адже часто люди приховують ковід або його симптоми. А можна визвати швидку? Дуже сильно живіт. У мене внизу болить, ріже. Ви останнім часом не лежали в лікарні з інфекційними хворими, не контактували? Ні. Ця 32-річна уманчанка викликала швидку на біль у животі, але про позитивний тест на ковід не сказала. Бригаду врятувало те, що дорогою на виклик попросили пацієнтку поміряти температуру. Коли почули 37,5, про всяк випадок одягли захисні костюми. У нас виручає фраза, що ви несете адміністративну відповідальність за приховану інформацію. Але є такі пацієнти, що і це їх не лякає. На всі виклики до хворих з температурами або на підтвердженні ковіду ми одягаємо такі костюми індивідуального захисту. Через паніку і страх за власне здоров'я люди часто стають агресивними з медиками. Приїхавши на виклик до хворого на ковід, фельдшерка Людмила мусила натискати кнопку SOS на смартфоні. Почали говорити, що давайте занижуйте показники наші, щоб все-таки транспортувати. На що я відмовилась, цей брат почав кулаками в стіну стукати. З 1300 працівників екстренки області 130 хворіли. Деякі медики вже двічі. Кожна друга бригада області побувала на самоізоляції. Через це на інші виклики залишається менше бригад. Все, що просять медики, не приховувати тест на ковід, температуру чи інші симптоми. Образливо. Ми працюємо нон-стоп, постійно, з навантаженням, нам теж нелегко. Вибачте, але в комбінезоні з маскою, з респіратором, в окулярах. Керівник обласної екстренки наголошує, лікарні приймають людей з ковідом у тяжкому стані, якщо потрібні цілодобова допомога і кисень. Решта, за протоколом Мінохорони здоров'я, мають лікуватися вдома під наглядом сімейного лікаря. Це дихальна недостатність. Якщо дихальних рухів менше 10 або більше 30 за хвилину, сатурація 92 і нижче, супутні захворювання, декомпенсований цукровий діабет, почечна недостатність, хронічні захворювання легень. Аби не ставати пацієнтами, лікарі просять носити маски і тримати дистанцію. А за перших проявів хвороби – телефонувати сімейному лікарю. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, факти, ICTV. Сьогодні у парламенті розглянуть постанову про рекомендацію скасувати карантин вихідного дня. Віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк заявила, це не протистояння урядовцям, це аби люди довіряли владі, щоб не ховати малий бізнес. Запеклі дискусії щодо доцільності карантину вихідного дня вирували напередодні у студії програми «Свобода слова». Політики намагалися знайти спільний рецепт, як вийти з кризи. Натомість урядовці наполягають локдаун на вихідних. Це поки єдиний спосіб призупинити поширення інфекції. Достукатися до уряду, призупинити ковід і не добити малий та середній бізнес. У студії «Свободи слова» гострі баталії, в яких мало хто чує один одного. А почалося усе із карантину вихідного дня. Уряд його запровадив, не порадившись ані з місцевою владою, ані з парламентом. Але сьогодні депутати спробують скасувати рішення Кабміну. Для мене особисто, то карантин вихідного дня – це якась, вибачте, на мене повна дурня. Ми якраз хочемо і не протистояти уряду, а ще раз наголосити йому, щоб, можливо, він переглянув триденний термін. Люди повинні довіряти своєму уряду. Деякі депутати та місцева влада не проти повного локдауну. Однак правила мають бути чітко виписані і зрозумілі. Бізнес має отримати реальну підтримку, а не просто обіцянки. Мери міст нарікають, до вчора 3 дні влада грала з ними у мовчанку. 50 тисяч людей, які годують свої сім'ї. Де компенсація? Де альтернатива? Одні розмови? От ми сьогодні
мали ранком нараду з прем'єр-міністром. І це була перша нарада мерів з прем'єр-міністром за останні 3 місяці. Ми всі прекрасно знаємо, що з 24 декабря вся наша країна, извиняюсь за враження, падає в стакан. Давайте уже сейчас начинать думать с 24 декабря по 17 января о, например, карантине полноценном. Тогда, когда и так никто не работает. Та в уряді запевняють, роблять все, аби повного локдауну не запроваджувати. Проте без карантину, вихідного дня та інших заходів матимемо в країні щодня по 30 тисяч нових інфікованих на ковід. Це повністю паралізує медичну систему, наголосив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Наші урядовці пішли за сценарієм Ізраїлю, де таким чином нібито знизили захворюваність на 20%. Також заходи карантину вихідного дня узгоджені з українськими науковцями. Нам потрібно хоча б на день-два повністю розірвати і зменшити мобільність населення, щоб контактування людей було зведено до мінімума, підкреслюю, до мінімума. Тому що в такий спосіб ми дійсно в змозі розірвати ланцюг. Водночас Денис Шмигаль вкотре пообіцяв бізнесу підтримку. Мовляв, грошей у бюджеті вистачить і на стабілізацію економіки, і на виплати медикам. Всі видатки, які заплановані, здійснюються. Звичайно, як і в кожному році, є робочі моменти. Всі видатки, які пов'язані з утриманням медичних закладів, з наданням медичної допомоги на сьогоднішній день. Коштів на рахунках НСЗУ є близько 14 мільярдів. Та в це не вірять ані парламентська опозиція, ані колишній прем'єр Володимир Гройсман. Він заявив, райдужні цифри щодо стану економіки лише в уяві урядовців. І закликав владу активніше співпрацювати з мерами. Зроблено надзвичайно мало для того, щоб за цих 8 місяців підготувати країну до цієї страшної пандемії. Тому що люди, які стерпіли 2 місяці карантину навесні. І сьогодні ви пропонуєте їм знову залишитись без їхньої роботи. Але я вам пропоную сьогодні не приймати рішення без участі в напрацюванні цих рішень тих, хто буде їх виконувати. Не нав'язуйте людям дурниць. Гройсман пропонує створити спільну раду уряду і місцевої влади. Водночас Юлія Тимошенко заявила, вже сьогодні парламент відтермінує запровадження касових апаратів для малого бізнесу, щоб полегшити його життя. Ми відкладаємо на 1,5 роки введення касових апаратів. І другий законопроект, яким ми повністю прибираємо це взагалі на стратегічне майбутнє. Тому я хочу, щоб зараз ми не почули малі і середні підприємці. Ми сьогодні всі разом вибороли це право для них не вводити касові апарати. А вже наступного тижня депутати планують ухвалити рішення про пріоритет закупівель саме українських товарів. А ще шукати некласичні виходи зі вкрай складної ситуації. Олег Корнієнко, Ольга Чайко, «Факти», ICTV.